справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, в ефірі «Тернопільська погода». 11 січня відзначають світле свято – Міжнародний день слова «Дякую». В цьому немає нічого дивного, адже вдячність супроводжує щире зізнання у теплих почуттях за допомогу, увагу чи послугу. Навіть в США відзначають традиційний день подяки, адже одне слово може не просто підняти настрій, а допомогти людині зрозуміти, що її вчинки чи слова цінні для інших людей. Одинадцятого січня по Тернопільській області буде хмарно, без опадів. Температура вночі 4-5 градусів морозу, вдень 4-6 градусів нижче нуля. У Тернополі ввечері сніжитиме. Температура вночі 5-6 градусів морозу. Вдень 3-5 градусів з позначкою мінус. Дякуємо вам, дорогі глядачі, що залишаєтесь з нами. Дякую, що дивитесь «Тернопільську погоду» на телеканалі ТВ4. До зустрічі! Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».